Почнемо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 71-й день російської агресії проти України. Кожен з нас продовжує робити все можливе для перемоги на своєму фронті. Про головне на цю годину – далі у випуску. Нулі на стелах, довжелезні черги на заправках або ліміт по 10 літрів у бак. Така ситуація наразі на українських АЗС. Наприкінці квітня у водіїв справжній колапс. Деякі АЗК продають бензин виключно по талонам. Є й такі, що зовсім зачинились. Чому в Україні виник паливний голод та як швидко ми його здолаємо – далі в сюжеті. Заправка, на якій є і бензин, і дизель. Таку картину можна було спостерігати ще тиждень тому, ледь не в кожному регіоні України. Кілометрові черги з охочими залити у бак бодай декілька літрів пального. Зараз тягнучки поблизу АЗС зникли, як і, власне, сам бензин. Нету топлива, як працювати? На деяких заправках взагалі порожньо і вимкнені стели з цінами, а на деяких АЗС паливо є. Однак його заливають з обмеженнями. Бензину дають по 10 літрів бак, дизелю – не більше 20. Та все це за умови, якщо у водія є талон чи картка мережі. А хто без талонів, тим пощастило менше. Ті кружляють містом в пошуках. У водіїв потроху здають нерви. Далі будете їхати шукати? Звісно, у мене ж виходу немає. Яка це у вас уже по черзі заправка? Сьогодні третя. Я не знаю, як тут. Спіймати за хвоста вдачу пробує й пан Павло. У свою раритетну «Волгу» хоче заправити бодай 10 літрів 95-го. Каже, машина їсть багацько. Талон чоловік має. Однак лімітований бензин на сьогодні вже закінчився. Взагалі я збираюсь далеко їхати, і тому мені дуже буде некомфортно, коли немає бензину. Зараз поїду, десь на виїзді буду стати. Чому виник дефіцит, оператори не коментують. Натомість експерти ринку паливних продуктів пояснюють, ситуація ускладнилась через масовані обстріли нафтобаз по всій Україні та зупинку Кременчуцького НПЗ. Його рашисти накривали декілька разів ракетами. Як результат, порушилась логістика нафтозабезпечення усієї країни. Дивіться на прикладі Дніпропетровської області. Раніше треба було поїхати в Кременчук 150 кілометрів і купити там пальне. Зараз треба їхати до кордону 700 кілометрів, потім від кордону ще 500-700 кілометрів по Європі і повертаємося. Тобто, звичайно, що це, по-перше, це втрати часу, по-друге, це дуже дорого. Відповідно, ці всі витрати, вони закладені сьогодні у формулу, і це теж тисне на ціни. Але вони все одно під контролем держави. Тим часом водії помічають, цінник на бензин вже підскочив. Дві тижні назад ще по 38-37 можна було, а зараз 40, так. Італія 40, а то був 36-37. Нині ключова проблема на ринку – державне регулювання цін на пальне, кажуть експерти. Зараз гранична ціна на бензин за формулою Мінекономіки становить 34 гривні 10 копійок за літр бензину та 38,66 за диспаливо. Однак гранична ціна зросте ще приблизно на 10%, прогнозують експерти. Сьогодні ми очікуємо публікації чергового бюлетня з граничними цінами. Очікуємо, що бачимо, що там буде бензин, я думаю, десь до 40 гривень за літр, диспальне десь 44 гривні за літр. І яка б не була проблема, завжди знайдуться ті, хто хоче на біді нажитися. У мережі вже з'явились десятки оголошень про продаж талонів на бензин. Тож фахівці радять купувати талони на паливо виключно на заправках чи в офіційних офісах компаній АЗС. Почастішали й випадки мародерства. Злодії пробивають баки та зливають бензин. Ну а щодо дефіциту пального, то він має зникнути вже найближчими днями. Принаймні, це обіцяє перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Тож водіїв просять трохи зачекати і не створювати ажіотаж. Все-таки війна йде, правильно? Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.
Бензинову кризу маємо здолати за кілька тижнів. Такий прогноз дає голова облради і заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук. За його словами, підприємства критичної інфраструктури, громадський транспорт, поліція, Нацгвардія, ЗСУ пальним забезпечені в повному обсязі. Решті автомобілістів доведеться трохи почекати. Їх просять не виїжджати без крайньої необхідності. Наразі в країні вибудовують нову логістику поставок палива з ЄС, тож варто враховувати не тільки потреби споживачів, а й інтереси нафтотрейдерів. Ми очікуємо, за інформацією уряду, на протязі тижня-двох завершення побудови всієї логістичної цепочки для того, щоб пальне почало поступати до нашої області. Але слід всім врахувати про те, що в зв'язку з тим, що пальне буде йти і основні поставки будуть йти з Європейського Союзу, то можливо зростання вартості на це пальне на рівні з іншими країнами. Війна в Україні триває вже третій місяць, і ворог підступно руйнує інфраструктуру – нафтобази, житлові будинки, транспортні розв'язки. Два ракетні удари нанесли орки по Дніпру 4 травня. Першу ракету сили протиповітряної оборони збили, інша влучила в залізничну інфраструктуру. Внаслідок обстрілу зруйнована колія, адмінкорпус та контактні мережі. Рух потягів наразі призупинили. На щастя, постраждалих немає, зазначила на брифінгу речниця ДСНС області Дар'я Цуркань. Але у будинках дніпрян, розташованих поряд з місцем повітряної атаки, повибивало шибки у під'їздах та квартирах. У деяких помешканнях обвалилася стеля. Фахівці ж вкотре закликають мешканців не ігнорувати сигнал тривоги. І під час сирени слід переходити в укриття. Якщо такої можливості немає, користуватися правилом двох стін. А ще наполегливо прохають не фіксувати обстріли. Не фіксуйте вибухи на мобільні телефони, тим паче не поширюйте відео, фото, матеріали через мережі інтернет та не пересилайте через месенджери. Такими діями ви підвергаєтесь загрозі наступного прильоту. Зазначимо, наразі на Дніпропетровщині все стабільно. Ворог та техніка на території відсутні. Кордони під контролем ЗСУ, Нацгвардії та тероборони. Підприємства критичної інфраструктури, магазини та аптеки працюють і мають запас необхідного. Спокійно зараз і в Синельниківському та Криворізькому районах, які межують з зоною бойових дій і часто потрапляють під обстріли рашистів. Жоден населений пункт нашого району не був обстріляний. Все під контролем Збройних сил України. Наразі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої всі бойові розпорядження. Віримо Збройним силам України і все буде добре. Головне, не панікуємо. 83 роки тому ворогами були нацисти, а сьогодні – рашисти. 8 травня Україна відзначатиме День пам'яті та примирення, а 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Із новими реаліями прийшли і зміни у гасла до цих дат. Замість «пам'ятаємо, перемагаємо» цьогоріч буде «перемогли нацизм, переможемо і рашизм». В Українському інституті національної пам'яті пояснили, для українців ці дні символізують не тріумф переможців над переможеними, а є нагадуванням про страшну катастрофу. Натомість символ пам'яті – незмінний червоний мак. Єдність, сила, слава героям! Запрошуємо до Чорнобаївки. Нацбанк України випустить пам'ятні монети, присвячені війні з Росією. Ескізи до них створили як українські автори, так і митці з-за кордону. Перша серія розповість світові про героїчний спротив українців агресору. На кожній монеті два зображення. На аверсі ескіз за мотивами «Єдність, сила», на реверсі зображення за мотивами «Допомога країн-партнерів». Також на монетах буде острів Зміїни та слава. Звісна фраза про руський корабль. Порадують нумізматів привид Києва і монета «Берегиня». Остання узагальнює образ українських жінок, які оберігають мужніх та героїчних захисників України. Загалом випустять 10 пам'ятних монет. Україна та Великобританія скасували експортні мита та квоти. Угода діятиме рік, але може бути продовжена за домовленістю сторін на новий термін. Про це повідомляє Мінекономіки. Відтак, український бізнес матиме змогу збільшити експорт товарів з високою доданою вартістю. Йдеться найперше про борошно, зерно, молочну продукцію, м'ясо птиці та напівфабрикати, томатну пасту, мед, кукурудзу, пшеницю. Саме ці товари Україна традиційно експортує до Англії. Це не
лише сприятиме розвитку вітчизняного виробництва, але й збільшить надходження валютної виручки, зміцнить економіку України, пояснили у відомстві. Нагадаємо, 27 квітня Єврокомісія запропонувала скасувати всі торговельні обмеження для українських товаровиробників. Остаточно це рішення у ЄС збираються ухвалити найближчими тижнями. Спеціально для України планується зробити у прискореному режимі. І далі про фронт, на якому ми воювали задовго до приходу на українську землю російських окупантів. Коронавірус. Яка зараз ситуація з ковід та чи обов'язково робити бустерну дозу? Про це в студії новин відкритого розкаже заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Вітаю. Вітаю. Розкажіть, яка наразі ситуація з захворюваністю на коронавірус у Дніпропетровській області? На жаль, ми не можемо ще сказати, що коронавірус – це наше минуле. Але дякуючи активно проведеної імунопрофілактиці і нашій такій праці 2 роки, ми зараз маємо зниження рівня захворюваності. Всього захворіло в Дніпропетровській області більше 300 тисяч осіб з початку реєстрації епідемічного періоду. Щоденно зараз хворіє, ми продовжуємо реєструвати, як і раніше, захворюваність на ковід. Щоденно реєструється від 20 до 100 випадків, в залежності від того, як активно люди звертаються в заклади охорони здоров'я. Ми проводимо тестування, є в наявності і експрес-тести, і все для лабораторної діагностики, з ПЛР-діагностики, все є. Тобто, як люди будуть звертатись, ми будемо виявляти і надалі ковід, і будемо знати, який в нас рівень захворюваності. Так що епідемія продовжується, зараз достатньо низький рівень захворюваності. Будемо сподіватися, що завдяки процесу продовження імунопрофілактики ми зможемо утримати ковід на низькому рівні захворюваності. Обов'язково зараз робити бустерну дозу вакцинації чи можна ще трохи почекати? Вакцинацію ніхто не відміняв, бойові дії не оказують позитивного впливу на імунний процес і на інфекційний процес. Держава дозволила не робити своєчасно щеплення, як вона пропонувала і як затверджили терміни в сертифікатах в дії. Тому що можуть бути обставини, що людина не може це зробити, але їй потрібно мати сертифікат для того, щоб, наприклад, перетнути державний кордон, чи які ще можуть бути ситуації. Тому дозволили відтермінувати, але це продовження дії сертифікату, але не продовження дії високого титру антитіл і захисних тіл в організмі людини. Тут нічого не змінилося, і якщо у людини є можливість і є доступність, то треба йти робити всі щеплення, і перше, і друге, і якщо людина хвора, додаткову дозу, якщо треба робити бустерну дозу. Відтермінування – це не ознака здоров'я, а ознака складності ситуації в державі. Як бути людям, які вже прострочили бустерне щеплення або навпаки хочуть зробити його раніше терміну? Ну, раніше терміну нам і не треба нічого робити. Це не виконання плану. Ми завжди кажемо, що так, якщо в нас буде 70-80% щеплення, то будемо наближатись до спокійної епідемічної ситуації. Але ж зараз у нас 58-59% щепленого населення. І люди віком старше 60 років ті зовсім мало щеплені, до 50%. Тобто треба ще щепити і щепити, щоб нам казати про те, що ми можемо припинити взагалі це робити. Тому якщо немає щеплення чи просрочений термін, то треба йти спокійно і робити. Ми зараз працюємо так, як працювали до війни. В нас зараз ми працюємо з 2 вакцинами. В нас є Коронавак, звичайна вакцина, і векторна вакцина Комірнаті Pfizer. Тобто є вибір і можна обрати собі вакцину і робити ті щеплення. А якщо людина взагалі досі не зробила жодної вакцини, може і не потрібно вже, може ми маємо той самий колективний імунітет?
Ну, те, що люди не робили вакцинацію, то немає відношення, маємо чи не маємо імунітет. Я так вважаю, що ситуація, яка була в державі і в усьому світі напередодні війни, і люди бачили, що робиться, і скільки ми втрачали життів не на війні, в мирний час, тільки тому, що ми своєчасно не робили щеплення і не захищали один одного від інфікування, то люди вже, які хотіли щось зробити для себе, для свого оточення, то вони вже зробили щеплення. І люди, які не щепились дотепер, повинні розуміти, що війна погіршує епідемічну ситуацію. В нас зменшуються можливості для дотримання якихось засобів чи заходів захисту. Тому щеплення – це зараз виходить на перший рівень, як ніколи. Ми багато зараз читаємо і чуємо, що от бачите, прийшла війна і все забули про той ковід, і не було ніякого ковіду. Це не те, що можна, не ті висновки, які треба робити. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії була заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Говорили про коронавірус у Дніпропетровській області та чи варто щепитися бустерною дозою. Бабак Віщун у полоні. Рашисти окупували біостанцію Харківського університету імені Каразіна, що на території Великобурлуцької громади. І майже 4 десятки бабаків, які зараз там, у небезпеці. Серед них і народний метеоролог Тимко, який щовесни передбачав погодні зміни. Про це розповів завідувач лабораторії екології Володимир Грубник. За останньою інформацією, усі тварини живі. Ними опікуються люди, які попри російську окупацію залишились на станції. Але життю пухнастих загрожують зграї місцевих собак, яких покинули господарі. Вони здичавіли та намагалися дістатися кліток з бабаками. Втім, випустити червонокнижних гризунів не можна, зазначає Грубник. На волі вони не виживуть, бо в Україні зникають угіддя, де тварини можуть мешкати. Водночас на Дніпропетровщині дбають про довкілля і думають про майбутнє. Цьогоріч лісники вже висадили понад мільйон молодих дерев. За декілька років на колишніх степах забуяють ліси. Їх загальна площа понад 1,5 сотні гектарів. Однак і це не межа. Що саджають, як вирощують і скільки ще планують зростити – про все розкажемо в наступному сюжеті. На перший погляд може здатися, що це звичайнісінький степ, який вже довгий час окупований бур'яном та бадиллям. Однак вже за декілька років на цьому місці зеленітиме ліс. За нашою спиною це не степ розпаханий, це вже створені лісові масиви, які вже прижилися. От буквально у мене під ногами ми бачимо висаджену минулорічну посадку. І оце все, що ми думаємо, що це степ і бур'яни. Дивіться, сосінка з приростом, сосінка, сосінка, сосінка. Через кожних 30-40 сантиметрів ми тут вже бачимо дерево. Окрім сосен, лісники засаджують колишній степ й іншими деревами. Могутні дуби, багатолисті клени, квітучі акації – це далеко не весь перелік майбутніх господарів лісу. Однак, щоб вони по-справжньому запанували, треба почекати. Прирост складає в перших 2 роки близько 5-7-10 сантиметрів на рік. І далі, в залежності від того, як дерево підростає, приріст стає більшим, більшим і більшим. Відповідно, вже 10-річні дерева дають прирост від 40 сантиметрів до метра за один рік. Виростити ліс – процес не з простих, каже помічниця лісничого Ольга Оленіч. За її словами, хвойні дерева краще висаджувати на пісках. Такий ґрунт для них найкращий. Ще одна важлива умова – гарний полив або ж рясні дощі. Осінню, зимою збираємо шишку, відправляємо в Царичанське лісництво на переробку. Від тіля отримуємо сімена, насіння отримуємо. От ми отримали насіння, там вказаний клас, скільки важить 1000 сімен. Далі ми його вищитуємо, скільки нам треба на цю площу висіяти сімен. Насіння висівають у борозни, далі присипають рослинною сумішю та накривають агроволокном. Наступні етапи – полив та прополка. Вже за рік сіянці можна використовувати для заліснення нових ділянок. Потім лісники проріджуватимуть ряди та залишать лише найміцніші дерева. Доходить до возраста від 5 до 7 років,
сосна, ми починаємо робити рубки освітлення. Дивимося на сосну, якщо вона достигла, що красива, пишна, густа, її 5 років є, робимо освітлення. Ми пиляємо нижні яруси, щоб можна було в случаї пожежі заїхати трактору, зайти людям, спокійно було удобно потушити пожежу. І, во-вторих, починає сосна набирати свою крону. Вона починає йти в масу і піднімається, і стовбур починає формуватися в неї. Цієї весни на Дніпропетровщині створили вже 170 гектарів лісу. На цій площі висадили понад мільйон молодих дерев. Вже за півроку, восени, у лісгоспах Дніпропетровщини планують висадити вдвічі більше – ще майже 2 мільйони саджанців. Дар'я Пшенич, Open News, телеканал «Відкритий». Не полишають віри в перемогу і продовжують жити. На проспекті Мазепи у Дніпрі квітне двір. З приходом тепла люди згуртувались і чепурять полісадники, аби було приємно милуватись подвір'я. Як під час війни не втратити оптимізму і як створити двір мрію? Ольга Величко розкаже. Фарбують сходові майданчики, підмітають асфальт, білять паркани. Ну, смотрите, от здесь вже все. Тобто краска лучиться, вже рисунки ці не прийшли в негодність. І просто роблять все, аби милувати око. Ми радуємося кожній травочці, кожному листику, кожному цвіточку. На подвір'ї біля одного з будинку на проспекті Мазепи у Дніпрі не запланована толока. З приходом тепла люди ледь не щодня чепурять клумби. Кажуть, їхній двір вже на заздрість сусідам. Наш двір просто як образцовий. Навіть посторонні люди йдуть і просто... Ну, це правда, що вони восхищаються чи просто нашим двором, що він просто ожив. То був непоганий, а зараз просто ожив. А ще як дорожки отам будуть, не буду оцих куч, то це буде просто великолепно. Всупереч війні люди не втрачають жагуду життя і не полишають подвір'я. Дбають і про торішні рослини, висаджують і нові. На клумбі перед під'їздом пані Валентина чаклує над півоніями. Як будуть тут такі бутони, розово-білі чи біло-розові, тоді приїжджайте, будемо фотографуватися на такому фоні. Нарциси, тюльпани, лілеї, півники та ще з десяток квітів. За клумби на цьому подвір'ї відповідає пані Тетяна. Люблю, щоб у нас все було красиво, щоб діти ходили, радувалися, щоб жінки пожилі, молоді, підійшли, подивилися, їм приємно і нам приємно. Я все літо жду весну. Я кожен день підходжу і дивлюся, щоб от на міліметр підросло щось, і я вже радуюсь. Я жду швидше, рости. А ще на галявині зеленіють молоді деревця. Майже 40 лип, кленів, горобин. З наступленням війни у нас люди стали більш сплочені. Ми живемо в нашому дворі і слідимо за домом, за двором. Стараємося, щоб було чисто, красиво і уютно. Здавалося, що вже двір і без того охайний та затишний. Проте люди кажуть, ще планують облаштувати доріжки з плитки, аби не утворювалось багнюка в дощ. Люди пишаються, що зуміли навести лад на подвір'ї, аби приємно відпочивати тут було і дорослим, і малечі. Наш двор дуже красивий, дерев дуже багато, цвітів, побілка зараз йде, все красиво, біло. Війна війною, а якось хочеться жити, не хочеться вірити, що це війна, тому хочеться жити, природа оживає і ми живемо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Симбіоз музики, дитячих малюнків та добрих людей. Після майже двомісячної перерви філармонія Когана відкрила свої двері для гостей. Дніпрянам вхід за благодійний внесок, переселенцям – безкоштовно. У програмі концерт та виставка дитячих малюнків. Усі виручені кошти спрямують на підтримку сімей переселенців та гуманітарну допомогу. Детальніше у сюжеті. Вікторія заспівала, коли їй було 5. Та вже 2 роки вона у творчій родині Дніпропетровської філармонії. Буду виконувати 2 пісні. Перша пісня – інтерпретація на українську народну пісню «Подоляночка». В нової, совершенно нікому неізвісної аранжировки. Це буде дебют. Да? Аранжировку написала наша басистка Антоніна Ратушна. І друга пісня – «Soul» пісня «God to Burial». Будемо виконувати малим составом. Сорок
40 хвилин естрадної, народної та української музики. Музикантам дуже кортіло виступати, тому на сцені майже весь колектив. Всі скучили за своєю роботою, а музикант – це ж такі люди, що їм потрібно бути на сцені. І вони, інакше вони відчувають себе не дуже добре. Вони телефонували, мені казали, коли, Олександр Миш, ну куди ж ми вже почнемо? І дякувати Богові, що нарешті ми робимо ці концерти. Переключити людей зі стану тривоги на мирне життя – така мета благодійного концерту, зазначають організатори. Люди дуже вже втомилися. Люди втомилися донатити, люди втомилися допомагати. І ми то розуміємо, ми самі такі, ну відверто кажучи, ми самі такі ж. Але наразі зробити щось добре, то, знаєте, так і самим тепліше. І на сьогоднішній день є дуже велика кількість переміщених осіб, наших переселенців, гостей нашого міста, які сьогодні знаходяться тут. Дуже хочеться їх відволікти від того, що наразі відбувається в Україні. Хоча б на годину, хоча б на 20 хвилин. Разом з концертною програмою – виставка дитячих малюнків та збір коштів для переселенців. Серед гостей – Євген. Чоловік з початку війни на волонтерському фронті завітав і на благодійний концерт. В першу чергу я тут для благотворительності, во вторую чергу для посещення концерту. Стараємося допомогти всім. Діти – це завжди важливо. Діти нарисували дуже красиві рисунки. Є дуже красиві рисунки, парочку я вже себе присмотрел, я хочу їх собі забрати. На заході сім'я переселенців Білоусових. У родині двоє діток – Микитка та Сашко. Тікали з Бахмута Донецької області місяць тому. Все надіялись, може, що наш город нічого не буде, нігде на нашій області нічого не буде. Думали, що це все швидше закінчиться, як говорилось по новостям, що це буде все недовго. Ну, як почало все обостратися, ми взяли діток і прийшлося евакуюватися в другий город, в другу область. Для таких родин благодійники зібрали вже 90 тисяч гривень. Виручені кошти підуть до фонду «Ми рятуємо Україну» та сім'ям, які постраждали через війну. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Рот на замок. В Україні можуть підвищити штрафи за лайку у громадських місцях. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Так, нецензурні вислови, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії коштуватимуть порушнику громадського порядку від 150 до 510 гривень. Окрім того, за лайку можна й отримати до 40 годин виправних робіт або навіть арешт строком до 10 діб. 7 медалей поклали в скарбничку національної збірної дефлімпійці Дніпропетровщини у третій день змагань. Наші спортсмени вибороли 4 золота, срібло та 2 бронзи. Вони здобули їх у карате, плаванні та дзюдо. Українська збірна загалом завоювала цього дня 13 медалей і зараз посідає перше місце в медальному заліку, маючи на рахунку 38 нагород, половина з них – золоті. Дніпропетровщина на 24-х літніх дефлімпійських іграх здобула вже 18 нагород. Триватимуть змагання до 15 травня. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо боротися за свою свободу та незалежність, щодня наближаючи нашу перемогу. Все буде Україна!